І у нас в п'ятницю, я хочу нагадати, в студію ми загняли тарантас. Я приїхала на тачці крутій. В суботу ці перегони відбулися, і у нас є матеріал цих перегонів. Ну, там, я думаю, що головне була участь, все ж таки, а не перемога, тому що дуже веселе видовище. Танцююча брова містера Шабанова говорить про те, що зараз у нас буде цікаве відео. Доброго ранку. Сьогодні в Києві проходить дійсно неймовірно яскрава подія – раллі на тарантасах. Подивіться на ці божевільні екіпажі, на яскраву екіпіровку. Ну, дійсно круто! За якою системою взагалі працює ця автівка? Автівка працює лише йде в руки від сили людини. Тобто немає ні мотору, ні педалі, ніякого взагалі пристрою, який би мог рухати нею. Є дві людини, які будуть товкати, тобто товкати. Це два члени команди, а два пілота їдуть вниз. Скажіть, будь ласка, скільки у цій білці кінських сил? Ну, тут не лошадиные сили, тут білячі сили. У нас більше 300 білячих сил по заміру на стенді. Розкажіть, будь ласка, про ваш екіпаж та про вас тарантас. Скільки кінських сил у ньому? Очень-очень много. Ні, два внутрі, два рядом бігуть. Ну, добре їздить взагалі, перевіряли? Так, перевіряли, їздить отлично, дуже швидко. Аеродинамічна форма у нас. А це мій улюблений тарантас у формі підбор. І пілот, і штурман тут, до речі, дівчата. Ми вирішили зробити ізящну, легку жінку туфельку, сексуальну. Правда, правила безпечності не дозволили одягти юбочки і топики. Ну, нічого, ми так хороші. Наш тарантас самий легкий по техосмотру, самий ізящний. Я надіюсь, що ми дуже легко і швидко доїдемо до фініша. А це мій найулюбленіший тарантас і найсмачніший. Скажіть, будь ласка, як ви на ньому будете їздити? Вперед! Вперед и быстро! Два! Один! Старт! До якої виявиться найбільше кінських сил. Переможці раллі на тарантасах зможуть пересісти зі своїх тарантасів на справжнє авто та поїхати в Абу-Дабі на автоперегони.